Верховна Рада цього тижня має намір зменшити кількість депутатів до 300 осіб та остаточно дозволити продавати землю. Такий план роботи парламенту депутати узгодили сьогодні під час погоджувальної ради. Отож, почнемо спочатку. Це тема 300 депутатів. Скорочення з 450 до 300. Піар чи популізм, чи це реально? Это чистой воды популизм. Ну, давайте посмотрим. Если уровень депутатов, уровень интеллектуального, профессионального развития такого, как мы видим, нецелесообразно даже 300, и хватит 2 или 3. Их посадите одного, там, он будет кивать все, что ему скажут. Мы же видим, решают у нас в стране, к сожалению, это кучка олигархов. А депутаты это просто сидят роботы и все. Зачем содержать 450 роботов? Посадите одного, двоих, будет эффект тот же самый. Пленарный тиждень. Что вы верите, что с этого всего пиару, ймовірно, уже будет оформлено в законопроект? Голосование результативное. Я думаю, что эта идея с сокращением количества депутатов в целом выглядит как непоследовательность политики «Слуги народу». Я нагадаю, что пан Стефанчук говорил, что мають изменить украинский парламент и сделать его двопалатным. Саме с такой идеей они шли. Ніяких зараз розмов про те, що з цих 300 має бути створено там другу палату, якісь нововведення. Більше повинна бути конституційна більшість. Взагалі ми нічого такого не бачимо. Тобто, умовно, цей кількісний склад, він не на що, я повністю погоджуюсь, не особливо там може повпливати. Але загалом треба ж розуміти, що якщо вони хочуть, щоб цих 300 депутатів було тільки від «Слуги народу», як вони зараз і намагаються робити, тому що, дивіться, за регламентом що хочуть зробити? Щоб альтернативні правки неможливо було вносити. Щоб скоротили кількість часу взагалі на розгляд і на подання альтернативних позицій. Тобто, насправді, це зв'язується руки опозиції. І якщо «Слуга народу» думає, що вони прийшли назавжди, то я скажу, що жодна влада не була назавжди. І загалом має бути так вибудовуватися робота, щоб були права і у влади, і в опозиції. Немає закону про опозицію. Говорили, що має з'явитися на цьому тижні закон про референдум від «Слуги народу». Щось взагалі не чутно, а це ключовий базис для прийняття ключових рішень і по децентралізації, і по земельних питаннях, і по трудовому. Де стосується зміни вимог Конституції? І по трудовому кодексу. Казали, буде радитись з народом. Ну, буде, але ми не бачимо цього народовладдя. Тим паче назрівають питання по Донбасу. Ми не даремно з вами згадували комуніке і Париж, тому що час, який тікають, і час іде. Треба показувати вже хоч якісь напрацювання. Витримали ви ці 2 тижні там канікул? А з чим прийшли? Що принесли з собою? Їм нічого пропонувати. Они вместо предложений просто хотят закрыть всем рот, и они будуют тоталитарный режим. Ну, принаймні, авторитарный, намагаются побудувати.